Значит, вы ее перезнімете, потому что я как-то не такий жадібний, знаете. Значит, чем она цінна? Тут 376 осіб. Це Слов'янськ. Дивіться, як зроблено. Значит, прізвище, дата вступу, ну, рік там та все. Чим займалася, де працювала, підпис. Це єдине, що по східній Україні залишилось взагалі. Це німці. Я думаю, ви оціните цю річ. Це раз. Значить, це... Значить, картотека НКВД на Слов'янськ. Бачите, 45-й рік. Перечислені особи взяті на оперативний огляд. Це знову ж таки папка, оригінал. Значить, дивіться. Я хочу, щоб ви подивились. У вас ж є півгодинки? Так, да, півгодинки є. Полистайте, подивіться. Я страшно не люблю, коли отак хап-хап-хап-хап. Це неправильно. Почнемо від цього. І я ж третє покажу. Ага. Це ось, я вам буде цікаво, значить, зараз.